Вулиця Троїцька, 220. Тут на узбіччі. Внаслідок провалу ґрунту утворилась яма глибиною близько 5 метрів. Стільки ж завширшки і майже 10 метрів длиною. Зруйнувався бетонний колектор. Зараз основні сили підприємства сконцентровані на цій ділянці, говорить Ірина Крісанова, речниця водоканалу. Каналізація цією мережею йде з міської лікарні номер 3, житлових будинків та одного з підприємств за межею міста. Водопостачання цим об'єктам не відмикали. Щоб приступити до ремонтних робіт, каналізаційні стоки перекачують двома насосами. Колектор бетонний, верх колектору з'їдений газовою корозією і через значну зливу, через значне потрапляння води, верхню частину колектора розмило, вона зруйнувалася і утворилася дане проваля. На сьогодні в нас завдання відкачати воду з розриття, промити ту частину труби, яка зараз знаходиться там під землею, не збільшувати об'єм розриття і встановити нову поліпропіленову трубу. В декількох метрах від цього проваля є ще одне, яке своєю більшою частиною утворилось на узбіччі і зачепило проїзну частину. Марина Олейникова живе навпроти цього обвалу. Побачила його вчора, говорить, що тепер з двору не виїхати автівкою на дорогу. Ну, як же я заїду? Ну, звісно, як же я заїду? Заїхати неможливо, все ж перекрито. Головне, щоб його зробили. То вже Господь з ним. Ой, я не знаю, я не знаю. Провалля огороджене попереджувальними знаками, сигнальною стрічкою та насипами піску. Троїцькою курсує, окрім важкого та легкового транспорту, декілька маршрутів перевізників. Водії про провали на дорогах говорять так. Це дорога, у нас споконвічно таке у Миколаєві. Як тільки дощі, так і провалля. Та є місця і погірші. У нас погранично проїхати – це взагалі неможливо. Так що тут – то дурниці. Все постійно розривають, а заривати ніхто як треба не зариває, бо потім розриють знову. Всього станом на 18 червня в місті повідомили про 19 подібних проваль або просідань ґрунту, розповіла речниця водоканалу Ірина Крісанова. Старі бетонні комунікації, вони руйнуються, тому що вони відслужили вже свій термін експлуатації. Намагаємося оперативно усувати провалля, але просимо водіїв, просимо пішоходів бути обачними, тому що зливи ще не припинилися, погода ще не стабілізувалася, тому найбільш критичні місця ми беремо в роботу одразу, але просимо бути обережними на дорогах, тому що говорити з впевненістю, де може трапитися наступний провал, ми поки що не можемо. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.